Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празники в гості. Радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився, Ой що перший празник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився, а другий вже празник святого Василя. Радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився, а третій вже празник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся земле, син Божий народився. А що перший праздник зійшле тобі втіху, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий народився, а що другий праздник зійшле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що третій праздник зійшле всім на долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, зійшле всім на долю, Україні волю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.